приїхали, і одного Романа, і дідичок всі. Ви хотіли показати свою владу. Якщо у вас є мільйони, і насміхалися. Якщо у вас є мільйони, то позичте, купіть совісті чуть-чуть людської. Совісті! От смотрите, от послушайте, от ваше обличчя зараз буде бачити вся країна. То, що у вас нету, який їх кришує, палати Артур, який кришує, через що мені все дозволено. Я знаю лично, Артура Палатного, я не думаю, що Артур Палатний буде причастен к таким вчинкам людей, які зневажають нашу громаду. Чому ви, шановні медики, мовчите? Чому ви мовчите і цей рік, і 5 років, і 10 років тому? Хіба це почалось колись? Що деякі, я ще раз хочу сказати, що я впевнена, що сьогодні є і прихильники, і Наталії Ремчук. Ви почуйте нас. Ми не прийшли обливати брудом когось, а хвалити когось. Раніше, коли менший був бюджет районний, нам стільки грошей на лікарню не виділялося. Я знаю, що і Ляву, і Заведенську сьогодні треба просто звільняти. Це драка. Ну, тому що я тут лікуюсь, а ви чого прийшли? Депутат Верховної Ради від об'єднання «Самопоміч» Сисоєнко Ірина Володимирівна. Я звернулася до НАБУ з приводу проведення перевірки незаконного звільнення лікаря з посади завідуючого гінекологічного відділення. Головний ворог знаходиться в Київській районній і Висоцькій районній адміністрації. Це пан Лява. В тому числі голова і Висоцькій районної адміністрації, пані Смірнова. Це безпосередньо її підлеглий пан Лява. Ми будемо відстоювати інтереси і захищати, і повертати на своє робоче місце і лікаря, і медсестру, і тих медиків, які мають працювати в цьому публічному закладі. Самопоміч и социалистические партии, я не знаю там, они превратили больницы сегодня в кормушки. Мы говорим о том, что наши действия будут достаточно жесткими, вести порядок в нашей стране. Я всех зову прийти в кабінет главврача. Вони ж нас грабять і уничтожають. Щоб наші мешканці отримували. Це акт гражданської непокори. Это и есть мой двор. Это и есть мой двор. Это ваши тоже. Это и есть мой двор. Это ты понял меня? И все остальное. Я говорю, это и есть мой двор. Мирным протестом никого не свернуть увагу. Они никогда не навезут вас. Поэтому прошу зайти. Денег у меня немного. Немного? Нет. На тебя завтра не будет, а врач будет постоянно. Так вы со своего двора запалите для понимания. До вас, народний депутат, у нас є декілька запитань до вас. Да, я зараз, да, дійсно, я зараз і присяду. Це головний лікар, пан Заводецький, який призначив свою дружину керівником гінекологічного відділення. А це особисто пан Лява, керівник відділу охорони здоров'я, який все це благословляє, допомагає, і який побудували корупцію в цьому районі. Вот это все люди, которые почему-то вы их довели до того состояния, что они уже не знают, куда бежать. А Заводецького нехай пише сам. Заводецький хай пише. Хай вийде на вулицю, люди зараз розкажуть йому. Він написав, вже тікає. Дайте йому бумагу, Сергій. Дайте йому бумагу, Сергій. Дайте йому бумагу, Сергій. Успокойся. Сюди треба позвіхати. Я не приберу. Ми тебе зараз будемо виносити сюди, прямо на вулицю. І вслідає. Ганьбі люди бачать. Ганьба вам. І просто плювок вам в лице, навіть не в спину. Бо ви своєю дружиною сфальсифікували документи. Прибрали прекрасних лікарів.
послухай. Бог вам суддя. Ваші медики, які ви сьогодні вигнали, вони мене знають, я в них була на зборах, вони мене, їхні звернення до мене. Я питаю, то коли мені вас захищать, тоді чи зараз? Валентина Вікторовна, ну ви знаєте наше состояння, нам треба доробити. Правильно, бо завтра уволить. Якщо ми слово скажемо, нас всіх звільнить. Я прошу прощення, да. У вас є поліція? Де приходить і каже, дебілками їх обзиває. Визвіть поліцію. Ну, я просто постановлю, потрібно нам зробити. Підскажіть нам, будь ласка, як представник правоохоронної системи. Зараз ми готові всі, тут хто є, тут громада, тут люди, тут прості такі всі люди. Що нам робити? Підскажіть нам, будь ласка. Я хочу, щоб все було в правовому полі, щоб нас не звинуватили. То, що я погрожував, дійсно, я погрожував цим чоловікам, і я від цього не буду відхрещуватись. Послухайте, я ніколи не відхрещуюсь від своїх слов. То, що я кажу, що вони будуть болтатись на гілках, вони будуть болтатись на гілках. Прийде час, і я вас там буду розхитувати. Ви ще це побачите. Я нічого не боюся. Я все, що в мене було, я заставив на Донбасі. Свій страх. І мені теряти, крім честі, нема чого. Це я вам точно кажу. В мене нічого нема для того, щоб чогось боятись. Бо будете боятись ви, коли ваші маєтки будуть горіти. Вам насрать на них. Вам на них насрать. Ганьба! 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 Вони плюють в обличчя простим людям. Плюють і розтираються. Ніхто не чує. Ми знесли владу. Петро Олексійович, я пам'ятаю вас також на Майдані. Ми знесли владу в 2014 році. Дивіться, Петро Олексійович, бо в нас нема вже можливості терпіти. Ми знесемо ще раз. А як треба буде, ще раз знесемо. Тільки кожного разу наше знесення, воно буде ще більше кровавим. Бо в нас нема вже жалю до вас. Оце таке в мене звернення. І мене зараз тут підтримують, Петро Олексійович. Подивіться, якщо є така можливість. Ти, от люди, які тут стоять, ну це не можна. На вулиці дуже багато народу. Давайте, нехай приїдуть. Зверталися до Гройсмана, звернення нам не дали, відповіді нам не дали. Зверталися до нашого прокурора. Оля, як називається вона? Господи, Супрун. Тоже звернення нам не дали. Відповіді ніякої немає, ні від кого. Замкнутий круг. Прокуратуру, НАБУ звернулися. Поможіть у братці двох деяких. І що ми не кажемо, ну дивіться, вони сидять і посміхаються. Ну так, на дурачки приймаються з нас, розумієте? Та виключи той телефон довбаний. Будемо, послухайте, будемо звертатись до Супрун, Ульяни Супрун. Вона принципова жінка. Я не знаю, там гарно вона чи не гарно робить, але знаю, що вона принципова жінка. Давайте беріть від закону. Не хочете, не поможе вам ніхто. Дій посадових осіб. Це державницька посадова особа, от, яку люди звинувачують в корумпованих діях, і є прямі докази цих їх дій. Я хочу, щоб... Я хочу, я також громада, як громадянин звертаюсь до вас, моя фамілія Кива, звуть мене Ілля Володимирович, я учасник бойових дій, тут також мої є побратимі. Давайте так, ми зараз будемо писати заяву про злочин, який тут відбувається. Потрібно зараз... Двістороннє одразу... Да, потрібно до... На проведення, це ми окремо, я вибачаюсь, що потрібно нам зробити? Підскажіть нам, будь ласка, як представник правоохоронної системи. Зараз ми готові всі, тут хто є, тут громада, тут люди, тут прості такі всі люди. Що нам робити? Підскажіть нам, будь ласка. І на вулиці повно народу. Ну, давайте приміщення, тут буде. Тут будемо проводити. Тут вас визиваємо всі оперативну групу. Будь ласка. Ганяємо, цар тут, команди всім. Ми вас просили на комісії, залиште його лікарем. Туди кричу. Лікарем залиште, вставте свою жінку, залиште, він потрібен.